чоловік Денис Прокопенко, він командир полку. Історія таких ще умов не знала з оточенням такого масштабу. Ось антисанітарія, грибок, сепсис, гангрена, тобто всі жахи, які тільки можна уявити. Відривались ноги і руки, по суті, без анестезії. Уявіть, який жах і яка біль. Натякнув про евакуацію, що це єдиний був метод, єдиний шлях, адже для нього важливо, щоб особовий склад він був живий. І вже всі розуміли, що з кожним днем росіяни посилювали штурм. У ворога вже були всі дані, де хто знаходиться, де скупчення солдатів в цих бункерах, і вони вже точечно, спеціально добивали. За тиждень до евакуації до мене надійшла інформація, що скинули надпотужну бомбу ФАП-3000 на один з бункерів. І це був якраз підземний госпіталь. І було дуже багато поранених бійців. І в одну мить загинуло дуже багато крутих офіцерів. І він якось так відповів. Я вже зрозуміла, що в нього вже такий стан, що я навіть не можу описати. Йому дуже важко, тому що він кожну втрату він особисто через себе пропускає. Мій чоловік, він знаходився не на Азовсталі, а на правому березі. Тобто Азовсталь на лівому, він на правому. Це було ще тоді, коли ВСУ, наші війська, тримали все місто, Маріуполь. І була операція, під час якої вони з'єдналися з Азовсталлю. Операція просто фантастична, на рівні голлівудських фільмів, тому що вони вже були в подвійному кільці. Вони прорвали кільце, переплили річку просто руками-ногами, на плотах перевозили речі і з'єдналися з Азовсталлю. Він був поранений 2 місяці тому. Уламок від снаряду потрапив йому в ногу. Вже на той момент не було умов медичних, щоб його витягнути, тому він просто приймав антибіотики, щоб не було сепсису. Він взагалі філолог, він навчався в Ін'язі, Київський університет. Він був вчителем англійської мови. У 2014 році щойно почалась війна, щойно Росія напала на Україну, він відчув, що треба бути там. Він же ж перебував, скажімо так, в цьому фанатському рухові. Фанати «Динамо», вони взагалі хлопці відважні, багато хто з них якраз і вирішив піти на схід. Так воно і вийшло, що ось Азов започаткувався. Вони захищали свою країну, вони нікуди не вторгалися. Щодо міфів навколо полку Азов, наприклад, головний раввин України, він звернувся до ізраїльського Кнесету з проханням про евакуацію всього гарнізону в Маріуполі. І, знову ж таки, це такий потужний контраргумент щодо всяких там розповідей про неонацизм і так далі. Крім цього, одна з найбільших ЛГБТ-організацій України – це Ukraine Pride. Вони підтримали публічно Азов, що ми єдині в захисті України, в захисті саме цього плюралізму, який існує в Україні. Крайня наша зустріч була якраз 14 лютого, на День закоханих. Я була в Маріуполі. До цього за день був вишкіл масштабний в Маріуполі, де Азов збирав всіх людей, цивільних людей з Маріуполя, навчав їх, як реагувати на різні широкомасштабні дії зі сторони Росії, як збирати той же тривожний чемоданчик.